обшуки в департаменті житлово-комунального господарства. Зсув ґрунту Очакові. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Чотирнадцятого січня співробітники СБУ прийшли з обшуками до департаменту житлово-комунального господарства. Інформацію підтвердив речник Служби безпеки України Андрій Середич. 14 січня цього року співробітники СБУ проводять санкціоновані судом обшуки у Миколаївській міській раді. Оперативники та слідчі спецслужби документують факти ймовірного привласнення посадовцями департаменту ЖКГ мерії і представниками низки підрядних бізнес-структур коштів, виділених із бюджету на розробку проєктно-кошторисної документації, а також на проведення робіт із реконструкції Соборної площі міста Миколаєва. Прес-секретарка департаменту житлово-комунального господарства Анастасія Прокоф'єва говорить, офіційна позиція департаменту розміщена на сторінці у Фейсбук. Коментарів не буде. Тріщина довжиною півкілометра вздовж берегової лінії. Під водою опинилось 5 гектарів суші. У Очакові стався зсув ґрунту. Детальніше у матеріалі Валентини Гурової. Зсув стався вздовж берегової лінії, де розташовані дві військові частини. У місцях обвалу видно, де знаходились окопи для навчань та огорожа. Десь так уже під ранок. Таке враження, що сейсмічний землетрус чи що. І воно прям так і пішло з обривом. Добре, що тут не було особистого складу, людей не було, ніяких жертв, нічого не сталося. Ось земля відійшла і впав паркан, який був кордоном між обривом і територією. Паркан упав разом із землею. Знизу вздовж берегової лінії тріщини. Іван Петренко – корінний очаківець. Чоловік говорить, такого ніколи раніше не було. Зараз перший раз ми так побачили. Ну, потрошки, може, десь і було, а то так перший раз таке. Там далі теж пляжі замиє. Ось там ви дивились, там вже болото, все. Пляжі, люди не будуть їхати, нічого. Все ж таки курортний город, все ж таки, щось треба робити. Сергій Вікторович – миколаєвець. До Очакова приїхав спеціально, щоб побачити наслідки зсуву. Ми спеціально приїхали подивитися з Миколаєва. Ну, мені цікаво, я вчора побачив у новинах, що таке сталося. Стало цікаво, то приїхали сюди. Від того, що ми бачили вверху, вийшли ось ці трещини, глибина їх неізвісна. І чим це закінчиться далі для людей, неізвісно. Вони тягнуться от на протяжені 500 метрів, десь такі трещини по всьому побережжю. Головна архітекторка Очакова Людмила Богун говорить, є небезпека для будівель. Першочергове завдання міської влади – безпека громадян. Угроза є з двох зданів, може бути, тому що подвіжка ґрунта продовжується. Нам необхідно провести обстеження цієї ділянки фахівцями. Це геологи, гідротехніки, які дадуть нам звіт і висновок причини та рекомендації по усуненню цих зсувів. Одна із ймовірних причин зсувів – попадання води, говорить Людмила Богун. У нас ґрунти другої просадочності. Тих ґрунтів, які при попаданні вологи починаються ті розвали, псули. Заступник Очаківського міського голови Олексій Васьков говорить, за останні 50 років таких сувів тут не пам'ятають. Найближчі будівлі від кручі буквально на відстані 35-40 метрів. Там знаходяться люди. Якщо це відбуватиметься далі, то це може стати надзвичайною подією, не такого, як зараз. Олексій Васьков говорить, за спостереженням місцевих жителів, зсуви продовжуються на 15-20 сантиметрів щодня. Будемо звертатись до компетентних органів. В геологію найближчі компетентні органи, наскільки я знаю, найближчі компетентні органи знаходяться в Одесі. Служби, які зможуть провести геологічні та гідротехнічні досліди, які рекомендації вони нам дадуть, ми будемо звертатися далі. Однозначно, це проблема не місцева, це проблема державного рівня. Завідувач сектору гірничого нагляду управління Держпраці у Миколаївській області Олексій Рязанов говорить, зсув – це природне явище. Схил доволі таки високий. Схил там досить таки високий. Він не захищений, відсутні дерева, чагарники. Тобто були б там дерева, вони б корінням тримали це все. Знизу я не бачив, можливо, знизу була якась робота. Це суглинки, це часткові геологічні відкладення. Вони якби стійкі, поки сухі. Тобто якщо вони набирають вологи, вони одразу починають набухати і вони повзуть. Після проведення обстеження, говорить Олексій Васьков, міська влада Очакова звертатиметься до влади обласної та намагатиметься попередити подальші зсуви. Через те, що це дикий пляж, до початку курортного сезону на цьому місці встановлять огорожу та попереджувальні знаки.
Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина. Поки це все, наступний випуск новин за півгодини о 8:00. Побачимось.